Кілька десятків приватних перевізників перекрили рух транспорту в центрі міста. Протестувальники безперервно ходять пішохідним переходом на Кам'янецький біля обласної філармонії. У такий спосіб підприємці відреагували на рішення сесії міської ради, за яким в обласному центрі мають повернутися так звані старі тарифи – 3 гривні за проїзд у маршрутці і 2,50 в автобусі. Зниження вартості пасажирських перевезень учасники акції протесту вважають неприпустимим і пояснюють чому. Реальна ціна, якщо взяти те, що ми на сьогодні маємо курс долара і всі остальні складові, які входять в ціну, вона повинна складати близько 5 гривень. Но перевізники, враховуючи те, що країна в нас знаходиться в такій цікавій ситуації зараз, просять хоча б 3,50 для маршрутних таксі і 3 для автобуса, розуміючи те, що важко, всім важко, людям, які живуть в цій країні. Обурені перевізники кажуть, приватникам, на відміну від комунального транспорту, ніхто не допомагає, ні держава, ні громада. А тому абсолютно всі витрати і проблеми лягають на їхні плечі. Комунальне підприємство міста, яке дотується з місцевого і державного бюджетів, збиткове на кінець року. А перевізники, які працюють, приватники, вони чомусь повинні бути рентабельні. Незрозуміла картина, так? Тролейбусному підприємству не вистачає 15 чи 20 мільйонів на рік, а перевізникам повинно вистачати все, що в них є. Водій теж не може працювати за кермом за мінімальну зарплату 12 годин, як він працює, після цього вночі ремонтувати автобус, на слідуючий день опять виїжджає на роботу. Чому це так? Тому що з такою ціною ми не в змозі не тримати ні слісарів, ні якихось там електриків. Ну, тобто обслуговуючого персоналу для ремонту автобусів немає. Все робимо своїми руками. Вимоги перевізників стосовно підвищення тарифів на проїзд у маршрутках і автобусах більшість опитаних нами городян не підтримали. Особливо це стосується пенсіонерів і студентів. Зарплату підвищили, пенсію нам підвищили, за ту пенсію не годин прожити. А ще зараз почнеться утоплення, взагалі тоді що? Лямкою і на шию. Хіба так роблять, навіть такі речі, якщо роблять, їх предупреждають людей. Кожен на щось розраховує і кожен має свої плани. Ну хіба це правильно, що ми 2 кілометри йдемо пішки? Нам, студентам, досить накладно їздити на навчання. Нам важко, тому що щоразу підвищення, ну це дійсно важко. Зранку їхати, ввечері їхати, тому ну це важко трохи. Грошей і так якби не вистачає на все. Всі люди, звісно, говорять, що це тяжело. Что это тяжело платить и дорого, потому что слишком маленькие заработки. Ну, по 1500, по 2000. Вот у меня приятница 1300. И люди с высшим образованием на такие зарплаты работают. Это, конечно, дороговато. Нам дороговато. Рух зупинений, проте ніяких порушень законодавства учасники акції протесту не допустили. Правоохоронці лише намагалися вмовити протестувальників залишити проїжджу частину. А я ставлю до вашого відома. Я тільки що повідомив депутатам, що от є така ситуація. Хай вони вирішать. Ніхто не прийшов. Зараз вони прийдуть. Хай прийдуть сюди і вирішать питання. Тому давайте ми зараз звільнимо проїжджу частину, відкриємо рух. Доки їх не буде. Кого ви хочете бачити? Ми хочемо їх всіх бачити разом з виконуючим обов'язки мера Чернілєвським. Будь ласка, хай прийдуть сюди. І проголосують тут, щоб підняттям руки вверх. Депутати ж на зустріч з перевізниками не поспішили. У цей час вони засідали у міській раді. На пленарному засіданні чергової сесії обранці розглядали на благо городян більше півсотні питань. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.